Святкування цьогоріч обіцяє бути грандіозним у параді перемоги. Покладанні квітів святковій ході братиме участь не одне покоління українців. Повідомив сьогодні під час робочої наради голова обласної ради Євген Удод. Вшановуватимуть пам'ять героїв в усіх куточках Дніпропетровщини. Деякі заходи проходитимуть уперше. Усі деталі від наших кореспондентів. 68 років з Дня Перемоги – це головна дата для всієї України. Про це заявив голова обласної ради Євген Удод. Святкування у нашому місті відкриє парад Перемоги. О 10-й фестивальним причалом пройдуть підрозділи Дніпропетровського гарнізону. Там покажуть сучасну військову техніку та озброєння. Також традиційно покладуть квіти до монумента вічної слави, спустять вінок пам'яті у воду. Уперше за всю історію святкування Дня Перемоги відбудеться акція «Безсмертний полк». Я приглашаю всех жителей города Днепропетровска, всех жителей других городов, районов прийти на торжественные митинги, на торжественное шествие, возложить цветы памятников погибших героев и всех поздравляю с наступающим праздником. Обласна влада зробила усе, аби цього дня поздоровлення отримав кожен ветеран. До святкування активно залучають і учнів. Так, за обласною програмою «Напиши листа ветерану», школярі завітають у гості до тих, хто не з чуток знає про ті страшні роки. Окреме привітання від керівництва області отримають і герої Великої Вітчизняної. Їх на Дніпропетровщині залишилось всього два. Їх у нас двоє і один прирівняний кавалер, медалі за отвагу. Вот, всі вони будуть награждені сертифікатами в розмірі 50 тисяч гривень, плюс кожен з них отримає іменне поздравлення від імені президента України Віктора Федоровича Януковича. Подбала обласна рада і про комфорт під час святкування. Ветеранів забезпечать водою. У місцях скупчення людей чергуватимуть медики. А рух транспорту майже по всьому центру Дніпропетровська перекриють. Традиційно 9 травня по області та місту організують польові кухні. По завершенні святкування на городян чекає салют. Лейла Басова, Віталій Правдюк. Деталі.